Художнє ткацтво, вишивка та бісероплетіння. У Коломийському музеї писанкового розпису відбулася ювілейна виставка Катерини Романенчук. Це перша персональна експозиція для майстрині із Корнича. Відбулася презентація у день 70-літнього ювілею мисткині. Прийшли привітати її родичі, колеги-майстри та усі, кому подобається творчість Катерини Романенчук. Катерина Романенчук з села Корнич, що на Коломийщині, художнім ткацтвом займається понад 30 років. Її вчителем був відомий майстер Іван Антонюк. Однак розпочала реалізовувати себе майстриня у килимарстві. Згодом придбала ткацький верстат. Спочатку майстриня виготовляла здебільшого скатертини. Лише згодом, вийшовши на пенсію, а працювала жінка у громадському харчуванні, цілком присвятила себе творчості. За останні кілька років вдома назбирало чимало робіт, розповідає пані Катерина. Тому вирішила, чому б не продемонструвати хоча б частину на загал. Тримаю в хаті, в шафі. Коли хто приходить до мене, я показую, я розказую, тішуся ними. Однак твори Катерини Романенчук тішать око не лише її оточення. Вони зберігаються у музеях Коломиї, Києва, Запоріжжя. Окрім цього, національний одяг авторства Катерини Романенчук є окрасою гардеробу багатьох чоловіків, жінок та художніх колективів. Над створенням виробів майстриня працює самотужки. І тче, і вишиває, і плете із бісеру прикраси. На виставці представила понад півсотні робіт, створених останніми роками. Ті, що я виробляла протягом кількох років, одні є давнішні, одні є тепер свіжіші. Свою красу кожна має окремо. Катерина Романенчук вважає, сучасні майстри повинні зберігати автентику національного вбрання регіонів. Тому у її творчості переважають мотиви рідного села. Наші корницькі візерунки. Це чорнобриві, оці такі запаски темні. А ще Катерина Романенчук – член регіональної спілки майстрів народного мистецтва «Журавка», яку заснувала та очолює заслужений художник Ганна Вінтоняк. Вона каже, знайомі з мисткиною більше як 40 років. За цей період Катерина Романенчук показала себе як добра людина та талановита майстриня. Вона надзвичайно потужний майстер. Вона, скільки було виставок всеукраїнських, республіканських ще колись, вона всіх брала участь. Таких мало майстрів, щоб так активно працювали. Вона робить не тільки одяг, а це одяг чудесно, але вона робить і дуже гарні запуски, вона робить гарні такі доріжки, серветки. Ну, а зараз вона вже перейшла на тканний одяг, то це чудесний. І моделі в неї гарні, підбір тканини, і підбір кольорів. Розпочала працювати Катерина Романенчук в 70-х роках минулого століття. То був період, коли національні традиції навіть в одязі частково занепали, розповідає генеральний директор Національного музею Гуцульщини та Покуття Ярослава Ткачук. Та майстрині вдалося відродити їх і як іншим майстрам у своїх селах та на Коломийщині загалом. Сьогодні ця виставка є свідченням, власне, великого глибокого знання, великого таланту і професіоналізму, от, власне, в різних напрямках ткацтва. Ну і, звичайно, унікальний, дуже шляхетний смак цієї майстрині. Триватиме експозиція до 15 серпня у виставкових залах музею писанкового розпису. Ольга Гереджук, Андрій Флоря, події НТК.